Вітаю всіх телеглядачів каналу «Вітер», а також тих, хто слідкує за роботою марафону «Непереможний вітер» в інтернеті. Я хочу нагадати вам, що ми з початку війни робимо усе можливе, аби ви володіли інформацією про події в регіоні, часто навіть за межами регіону, володіли тією інформацією, яка може стати вам корисною. І зазвичай в студію ми кличемо спікерів, які з перших вуст можуть розповісти про ту чи іншу питання, проблему і так далі. Сьогодні маємо можливість спілкуватися із заступником голови правління обласної спілки споживчих товариств Григорієм Трикозенком. Доброго дня вам. Вітаю. Дякую за можливість спілкуватися з вами. Григорій Миколаївич, одразу, щоб наші телеглядачі собі склали уявлення про організацію, де ви працюєте, як сьогодні виглядає облспоживспілка? Тобто, чи це те, що я пам'ятаю, так, то це мережа, яка є в кожному районі, і вона займається представництвом на ринках, на територіях і так далі. Як це виглядає сьогодні? Ну, якщо говорити про історію, раніше споживча кооперація, взагалі в нас в області, та й взагалі в країні, було дві торгові системи – це державна торгівля і була споживча кооперація. На той час ми займали в області 50% обороту. Це були в основному сільські торгові мережі і забезпечення сільського населення. А на сьогодні зрозуміло, що державної торгівлі взагалі немає. От є приватна торгівля, ми також маємо відношення до приватної, але свої позиції ми значно втратили з різних причин. І на сьогодні ми маємо в своєму розпорядженні більше 160 магазинів, у нас є більше 30 закладів ресторанного господарства, більше 10 ринків, в тому числі всім відомі в Кіровограді центральний колгоспний ринок, автомобільний ринок, це також наша власність. Ми маємо хлібзавод, маємо кондитерський цех, ну і багато інших речей. Не зовсім бідна організація і маємо певний вплив на ситуацію в області по забезпеченню населення торговими послугами. Григорій Миколаївич, сьогодні покликали вас для того, аби з вашою допомогою, в тому числі, скласти уявлення про те, як споживачам виходити із ситуації, споживачам, постачальникам продукції, із ситуації, коли частина України під окупацією, і ми не можемо отримувати тих товарів, до яких ми вже звикли, була налагоджена логістика, були вибудовані партнерські взаємини в частині цінової політики і так далі. Сьогодні зруйнувалося багато чого, в тому числі і цей аспект. І ми можемо бачити, як люди з ажіотажі, там, не знаю, скуповують сіль, або скуповують соду, або оцет, бо хвилюються, що того не буде. Або ми бачимо, що у нас не так, як ми звикли, везуть полуницю з півдня України, з Херсонщини чи там ранні овочі, а ми мусимо якось виходити з ситуації. І тому, власне, запросили вас. Отже, що стосується тих товарів, які їхали з півдня? Це ранні овочі, фрукти. Далі ми будемо, ну, раніше чекали, і будемо зараз чекати і сподіватися, що будуть баштані, але наразі їх немає. Звідки воно сьогодні їде до нас? Ну, бачите, дійсно серйозні зміни відбулися на ринку. От, особливо це на початку війни здорово позначилося. Ми були, ніхто не був готовий до цієї ситуації. І, звичайно, порушилася логістика, порушилось те, про що ви говорите. Частина виробників була змушена, була через окупацію чи через те, що пошкодили їхнє виробництво, мали закрилися, да, і не працювали. Дуже впливало на перших порах те, що було дуже багато блокпостів в кожному селі, да, і логістика порушена була. Для того, щоб доїхати з міста на місце, потрібно було велику кількість часу. От, ну, скажімо, для прикладу, поїхала в автомобіль в Київ за якимсь товаром, да? А ми пам'ятаємо той період, коли в Києві оголошували на 2-3 дні, а то й більше, комендантську годину, от і транспорт не міг завантажитися, через це були збої серйозні. От на сьогоднішній день вже, ну, все стабілізувалося, особливих проблем немає. От, скажімо, вплинуло на те, що ми більш-менш вийшли на нормальну цієї ситуації, був, пам'ятаємо, перед війною оголошений надзвичайний стан в країні. От, ну, ми з досвіду розуміли, що потрібно десь поповнити робочі товарні запаси по магазинам.
Для того, щоб на цей період, скажімо, мати от, на ажіотажний попит певний запас товарів. От, ажіотаж був невеликий, ну, от, але, скажімо, ми його пройшли, і населення вже відноситься до цього, мабуть, більш виважено, чим це було раніше. Ну і плюс те, що був певний запас, ну, от, ми пройшли його більш-менш нормально. Те вашого питання на сейчас, да, яке стосується солі, там, овочів і так далі. От я от аналогію приведу. У нас на початку були, пам'ятаєте, проблеми з бананами, цитрусовими. Так, от їх був період, коли не було в магазинах. Це було пов'язано з тим, що ми отримували ці продукти через одеські, через порти. Море ми їх отримали із наших експортерів. На сьогоднішній день ми бачимо, що знаємо, що в Одесі порти як не працювали, так і не працюють. Але банани, інші продукти, які були відсутні, на сьогоднішній день є в магазинах. От аналогічна ситуація і з цими питаннями. Сіль, ну це такий продукт, скажімо, в радянські часи були, ну, запаси солі, резерв солі державний. Держава фінансувала, от, і ми по всій території області, в кожному районі, навіть по декілька було складів в районах, ми зберігали сіль от на такий період. На сьогоднішній день, ну, вже зовсім інша логістика. От цих запасів немає, але ринок працює так, от, що ми розраховуємо на те, що ніяких особливих проблем із сіллю не буде. Її потрібно небагато. Скільки в господарстві, да, потрібно солі? От, трошки, і те саме стосується і оцту. Оце, да, в період консервації, коли трошки зростає потреба в цих продуктах, звичайно, буде більший попит, але до цього часу, я думаю, у нас ринок стабілізується. У нас, тобто, в Україні нас... більше ажіотажу, ніж проблеми. Не, так, от, скажімо, і я сподіваюся на те, що це буде недовгий період. От, ну, спеціалісти говорять, що, ну, по-перше, ми привеземо от і з Польщі, і ще, для прикладу, можна згадати Кока-Колу, Пепсі-Кола, да? У нас постраждали заводи в Миколаєві, в Києві постраждали заводи, які займалися випуском цієї продукції. І в той період, коли ми не могли в себе її виробляти, у нас була польська продукція. Ми навіть і не замітили, бо вона не особливо відрізнялася, етикетка від нашої. На сьогоднішній день вже появилися наші продукти. Да? От. Точно так же, я думаю, і сіль у нас є на Західній Україні. От, запаси солі, от вони трошки по-іншому там добуваються, чим це вартем сілі в Донецькій області. От, але я думаю, що там запустять виробництво. Ну, мабуть, ці шляхи треба зараз перепрокладати. Тобто сіль, наприклад, Західної України. Ви шукаєте тепер партнерів, телефонуєте комусь, домовляєтеся про постачання. Так само про овочі, фрукти. Я знаю, що овочі везли з боку Умані десь звідти. Це значить, що вам треба було заново шукати партнерів? Чи вони завжди овочі були просто? От в цей період це мета. Найбільше ми отримували із Херсонської області. От, ну, ми розуміємо, що зараз в Херсонській області, і так, наскільки ми чуємо там інформацію від урядових джерел, що зараз забирають у наших громадян ці овочі, відправляють їх на Крим за безцінь, за безцінь і так далі. Да. Да, в цьому і ті люди постраждали, і ми страждаємо від того, що у нас дещо дорожчі ці овочі і так далі. Ну, на сьогодні вже не появляються овочі, які вирощуються і на нашій території, не тільки на Херсоні. От, ну і, звичайно, знову ж таки, з Європи от ми можемо експортувати ці овочі. І я от тут, це ринок, от така штука, яка дуже класно працює в цих ситуаціях. Якщо... Живий організм швидко адаптовується. Так, да, він, коли є можливість, якийсь дефіцит, зразу цей товар стає дорожчим, і це зацікавлює тих, хто ним займається, для того, щоб його поставити. Та поставили його вже вдоволь, зразу ціна падає, і ринок таким чином, допустим, і забезпечує потреби, і регулює ціну, знижує її до того рівня, який, ну, приємний, який для покупців прийнятним. Да, Григорій Миколаївич, якщо говорити про область, про регіон,
як, ну, скажімо, відсотковому співвідношенні, да? Скільки групи, яких і скільки груп товарів ми маємо, аби самих себе забезпечити? Я про крупи, олію, м'ясо, молоко і так далі. Ну, логістика порушена і в цих аспектах теж. Я знаю, що там, скажімо, молоко з Кіровоградщини їде кудись, де його приводять до необхідного вигляду, пакують, і потім воно повертається сюди ж в область. Не знаю, чи зараз це можливо. Але чи всередині регіону ми можемо дати собі раду в цьому сенсі? Ну, дивіться, от, я противник того, щоб скагам десь в регіон замикатися, да, тільки от купуй своє, купуй кіровоградське, да, в нас був такий період. Ми в одній державі живемо, і це неправильно, зразу от глобалізація, да, от Кока-Колу, там, ну, от, скажімо, ми там працювали із шведами, да, не, так, так вони для того, щоб мати кращі умови по колі, вони купували разом з свинами колу і доволі серйозні такі підприємства, які займали більше 30% ринку цих країн. Але для того, щоб вийти на кращі умови, на об'єми, вони закупали і, допустимо, не виробляли там колу в кожній країні окремо чи десь. От це, не так скажемо. Але у нас в області є потужні підприємства, які працюють на рівні держави. Це ми і Ятрань знаємо, да? От, і знають у всій країні нашу продукцію. І, наскільки я знаю, за кордон вони її експортують. У нас тісні зв'язки, і ми працюємо, у нас в ексклюзиві «Ласка», наш виробник кіровоградський, морозива і замороженої продукції, черніхівські ковбаси, олія у нас в Кіровограді, так от розвинуте виробництво. У нас в Кіровограді горілку в Олександрії виробляють. Так. Голодні не буду, хотів сказати, голодні і тверезі, а потім передумала. Голодні скажу, не будемо. До речі, ми от отримали зовсім недавно від департаменту сільського господарства лист. Якщо не раніше, ми пам'ятаємо період, були проблеми з крупами серйозні, да? От в цей період на початку війни, да? То на сьогодні вже департамент просить, щоб ми допомогли з реалізацією круп, які вироблені от, в Городцівському районі, монашок такий у нас є, да? Ми знаємо його. От у них вже, я так розумію, є надлишок круп, і в зв'язку з тим, що потрібно звільнити його потужність і площі під новий урожай, от вони вже знижують ціну і вже зацікавлені в тому, щоб їхню продукцію продати, вже є у них проблеми з реалізацією. Да? Так що, скажемо, ну, все налагоджується. Григорій Миколаївич, тобто, резюмуючи нашу розмову, я для себе так відчуваю, да, що можна бути спокійним, тому що да, можливо, не буде якихось там торгових марок, до яких ми звикли і шукаємо саме їх, але те, що буде еквівалент, то це однозначно. Тобто Кіровоградщина голодною або там без краплини солі не залишиться. Це однозначно, так от ринок спрацює, сіль буде, так воно вже є. Я не знаю, вже воно з'являється і, скажімо, там повністю проблеми немає. А взагалі от цей період от відрізняється від того, ну я давно працюю, да, в торгівлі, от переживали там проблеми 90-х років. От були проблеми з ковідом пов'язані, так у нас і в тому числі торгівлі вони стосувалися, так, забезпечення населення впливало. Да, були ще от стихійні лиха у нас, пам'ятаємо, так, коли там от у нас був гололід такий, та ще в радянські часи, коли от порушені були всі зв'язки, от і тоді були дійсно серйозні перебої. От і зараз ми, допустимо, готувалися до того, що буде набагато складніше. І в перші дні, коли це трапилося, ну, розібрало населення там киргази, от, ну, те, що, да, у нас, слава Богу, в області світло не відключали, газ у нас є, да, є у нас вода, є усі речі, то тут ринок швидко стабілізувався. По продуктам харчування аналогічна ситуація, були проблеми з борошном, були проблеми з крупами. От. Ну, це проблеми, якщо ми говоримо про нашу область, зовсім інші, чим ми співпрацюємо, там, допомагали нашим колегам в тих областях, які були окуповані, які постраждали від цих речей. От, то, звичайно, ми розуміємо, наскільки у нас цим простіше, наскільки у нас от, цим, мабуть, повезло нам і нашій області.
От, але ну, не було у нас таких серйозних перебоїв, і зараз їх немає. Швидше, треба дбати про те, аби внутрішній спокій свій зберігати для кожного зі споживачів і не створювати штучного ажіотажу, біжучи в магазини, хапаючи. Та, ви знаєте, я от на тому тижні працював в районах, по селам, да, спілкувалися з людьми, які проживають у тих селах. От, у людей немає цих питань. Да? Люди добре. Спокійні, вони ну, не тривожать їх те, що завтра чогось не буде, і треба сьогодні туалетний папір, там ще щось, да? Занести додому ящиками. Для... До того ж, ви сказали ще на початку, що ви маєте і пікарні, наприклад, в тому числі. Тобто навіть якщо логістика на якийсь момент є неможливою або складною, то товари першої необхідності все одно будуть, бо вони як зонами розташовані ці підприємства, які можуть їх надати. Ну, дивіться, да, от цей на початку війни, да, ну, були проблеми з борошном, були проблеми з крупами, так. От, і скажемо, основне, над чим ми працювали, це над тим, щоб було населення забезпечене хлібом, хлібобуличними виробами, ну і потім цими продуктами, за які я говорю. Ми відслідковували практично кожен день, обласна державна адміністрація це контролювала, ми доповідали постійно от, про ситуацію, яку ми маємо, то ніде в області не було перебоїв. І це було зв'язано, ви говорили, про місцевих виробників. Хлібобуличні вироби відносяться до товарів місцевого асортименту, вони виробляються, як правило, на місцях. Да? То у нас в всіх районах нашої області от, хлібом були забезпечені, і це були от, зусилля спільні торгівлі і виробників, які розташовані от, в місцях. Адміністрація місцева це питання також контролювала, допомагала транспортом, допомагала там паливно-мастильними матеріалами, да, іншими питаннями, і у нас ніяких перебоїв особливих не було. Григорій Миколаївич, я вам дуже дякую за розмову сьогодні і за ну, таке, я би сказав, заспокійливі такі повідомлення. Я хочу сказати нашим глядачам, що ми спілкувалися сьогодні з людиною, яка добре знається на торгівлі вже багато років, очевидно, в цій сфері. І ми почули наступне. Кіровоградщина сита наразі. І тут головне, аби ми зберігали, скажімо, здоровий глузд і не створювали штучного ажіотажу. А будемо з хлібом обов'язково, тому що там перші місяці війни це продемонстрували. Я вам дякую за розмову сьогодні. Бажаю усім нам перемоги якнайшвидше. І щоб ми залишалися таким затишним куточком, острівцем спокою і безпеки. І вам всього доброго. Дякую.